Сьогодні Верховна Рада ухвалила закон, який дозволяє добровольцям територіальної оборони використовувати не тільки власну мисливську зброю для оборони, а й військову, стрілецьку та навіть ті ж протитанкові переносні ракетні комплекси. Но тільки питання, хто і як та коли навчатиме наших резервістів володіти цією зброєю? Про це поговоримо із нашим гостем Костянтином Машовцем, координатором групи «Інформаційний спротив». Він з нами наживо. Вітаю вас, пане Костянтина. Я сьогодні почув від наших недругів, скажімо так, один несподіваний аргумент, чому нам не варто давати зброю, яку от Захід постачає. І він звучить приблизно так, що у нашій корумпованій країні отака допомога надшкідлива, тому що ніхто не гарантує, що ті самі джавеліни або стінгери не опиняться, наприклад, на чорному ринку або їх раптом не продадуть десь наліво. Взагалі, можливо продати цю зброю? Вона, можливо, може піти десь в інше місце, ніж до Збройних сил? Ні, не думаю. Тому що кожна одиниця номерна і на особливому, скажімо так, обліку. Особливо це стосується, наприклад, переносних зенітно-ракетних комплексів типу «Стінгер». До речі, я сьогодні теж вже чув перші такі, скажімо, закиди інформаційно-психологічної спеціальної операції кремлівської щодо того, що ця зброя нібито має опинитися у руках терористів, бандитів там і таке інше. І що західні країни дарма поставляють в Україну такого роду зброю. Ну, це закиди йдуть з Кремля, і тому зрозуміло, чого вони добиваються. Тобто, Костянтине, ми можемо припустити, що ці постачання, про які я говорив Сергію в попередньому сюжеті, вони досить нервово сприймаються Росією і все-таки зачіпають її інтереси. І вони розуміють, що це може перешкодити їм блискавично, наприклад, почати військову танкову операцію в Україні. Ну, звичайно, розумієте, справа в чому? Насичення Збройних сил України, особливо наземного елементу, який діє на суходолі, такою зброєю робить, скажімо так, наземний етап, наземний елемент операції гіпотетичною, достатньо проблематичною. Чому? Тому що ми розуміємо, що війна насправді почнеться не з наступу на суходолі. Війна почнеться з масованих ударів ракетних і повітряних по військових об'єктах, по інфраструктурі командно-військовій, по сховищам, по пунктам управління, для того, щоб дезорганізувати, по пунктам, де приймаються державні рішення. То, що ми бачили у сучасних війнах раніше. От якщо Україна протягом цих перших ударів вистоїть, зможе чинити опір, не розвалиться як цілісна держава, тоді постане питання про необхідність саме проведення наземного наступу. От тут ця зброя стане нагоді. Як, хто, коли повинен вчити володіти цією зброєю, тими самими стінгерами, там, ракетними комплексами ЛАВ, там, джавелінами, велику кількість наших вояків? Хто має вчити володіти добровольців цією зброєю? Чи взагалі її вчитимуть? Зрозуміло. До речі, зараз первинне навчання, скажімо так, підготовка інструкторського складу вже триває, тобто, наприклад, британці і американці підготували певним чином тих, хто буде вчити інших. Це така декількарівнева система навчання. До речі, вибір саме цієї зброї, він також не випадковий, тому що наші партнери і союзники обрали саме той тип зброї, якою можна високотехнологічно, яка може, по-перше, суттєво вплинути на рівень боєздатності Збройних сил. По-друге, вона є простою в оволодінні, тобто можна навчитися її володіти дуже швидко, нескладною у володінні.
І разом з тим вона суттєво може вплинути на стратегічному і оперативно-тактичному рівнях щодо боєздатності, рівня боєздатності Збройних сил. Тобто, якщо ми, наприклад, там будемо вести мову про якесь більш складне і більш потужне озброєння, то володіння буде потребувати певного часу, досить значного. Тому ви обрали саме цю тип зброї, який може швидко як навчитися особовий склад Збройних сил України і володіти, так і вплинути на рівень боєздатності. Костянтине, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, якою зброєю стрілецькою сьогодні варто, чи можливо не варто, почати озброювати наші добровольчі підрозділи ці територіальні оборони? І як швидко треба це робити, зважаючи на ті загрози? Ну, це залежить від завдань. Ну, розумієте, наскільки я розумію задум з територіальної оборони, це вона повинна стати основою так званої системи національного спротиву агресії, наскільки я розумію. Ось, по суті, це вона там двоє і завдання, які на неї покладаються, вони можна розділити на дві, так би мовити, великих таких частини. Перше, це, скажімо, власна територіальна оборона, тобто там з початком особливого періоду ці підрозділи повинні, значить, взяти під охорону і оборону важливі об'єкти інфраструктури в тилах, забезпечити стійкість військ діючих армії в тилових районах і таке інше. І в разі, і це перша частина, і друга це частина, коли, значить, вони повинні стати основою для, скажімо, асиметричної відповіді на теренах, які можуть підпасти під окупацію військами противника, тобто там партизанка і таке інше. От, то відповідно з цих завдань і потрібно озброювати і оснащати ці підрозділи і навчати, звісно, одночасно. От, тобто це повинна бути достатньо ефективна портативна зброя, тобто це треба підбирати під кожні, значить, особливості застосування того чи іншого підрозділу територіальної оборони. Дякую, Костянтине. З нами був Костянтин Машовець, координатор групи «Інформаційний спротив». Говорили про володіння наданою партнерами зброєю для оборони держави.